не збільшуємо її, а тарифи є обґрунтованими, то ми зобов'язані, згідно закону, за рахунок місцевого бюджету компенсувати перевізникам різницю. В випадку, якщо ми не підвищуємо тариф на проїзд в тролейбусах, то різниця тільки в електроенергії на наступний рік складає 26 мільйонів гривень. Це щоб потім не було криків і про те, що от ми з бюджету допомагаємо комунальним підприємствам. Так, допомагаємо. Бо інакше підприємство просто зупиниться.